спокон віків люди розповідали легенди. Зібравши разом, змій украв їх і сховав у таємній печері. Герої легенд завмерли, історія зупинилась. Та загадкову печеру знайшов хлопчик зі своїм м'ячем. Їх місія – повернути легенди людям. Прокинувся змій, і почалася боротьба за звільнення кожної легенди. Боротьба, яка триває й досі. Ми повернемо вам всі легенди України! Шево, а ти не помітив, що в теплу пору року за легендами ми найчастіше відправляємося в Крим? А чому б не поєднати корисне з приємним? От ми знову на Чорноморському узбережжі. Тут кожна гора, кожна скеля – жива легенда. Інколи весела, інколи сумна. Чогось мені здається, що сьогодні буде сумна. Боже! Починаю новий день з проханням до тебе. Прости мені гріхи минулі. Дозволь моїм постом оминути спогади про них. У давнину в горах біля містечка Сімеїс оселився незнайомець. Він жив у печері, їв дикі ягоди й коріння. А був це колишній воїн, який прославився своєю жорстокістю. У гори він втік від своїх страшних спогадів. Ти бачив того самітника, що живе в печері? Він дуже постить і веде праведне життя. Кажуть, що то свята людина. Цей чоловік наш, він стільки гріхів не коїв, а люди кажуть, що то святий. Щоб захопити його душу, ми повинні пробудити в ньому його колишню жорстокість. Колись він ненавидів тварин і був дуже пожадливий до жінок. Нагадаймо йому про це. Ти самотня кішка, то живи зі мною, хоч якесь живе створіння. Спочатку самітник мирився з котом. Коли той перекинув його в воду, в чоловікові піднялася колишня лють. І він викинув кота геть, ледь не вбивши його. Коли самітник пішов до моря рибалити, то другий чорт перетворився у прекрасну діву. Спокуса, геть від мене, я втік від гріхів. А вони мене переслідують. Іди до мене, чоловіче, згадай своє минуле. Самітник ще трохи й врятував би свою душу, а ви, чортяки, пробудили у ньому старі гріхи. Тому всі троє більше не ходіть по світу. Не стерпіли сили добра, знущання чортів над святими речами для роду людського. І перетворили кота, діву і самітника у скелі. І досі біля Сімеїсу стоять скелі монах, діва і кішка. Я також грішний. Кусав усіх, мордував, легенди забирав. Заповзу тепер у якусь шпарку і стану самітником. А хто спробує мене спокушати, того я покусаю. Тепер я буду слідкувати за своїми вчинками ще ретельніше. Краще не робити гріхів, ніж потім їх відмолювати чи втікати від них. Наш народ завжди казав, у кого чиста совість, той спить спокійно. Тому гарних вам снів!